органи влади відчувають синергію в своїй роботі і відповідальність за те, щоб суспільство жило більш безпечніше, тому що, якщо ми говоримо і про завдання, і місію, і національної поліції, і пробації, це підвищення безпеки суспільства. Згідно з законом України про пробацію, суть пробації полягає у встановленні нагляду за засудженим з покладенням на нього певних зобов'язань і обмежень без ізоляції його від суспільства. Задля оприлюднення інформації щодо роботи центру з презентацією виступив Віталій Мураль, начальник центру пробації. Хотів би звернути увагу на повторність, тобто це той негатив, який фактично по якому ми оцінюємо роботу пробації. Повторність, мається на увазі, повторність вчинення особами нашими підобліковими нових правопорушень після засудження. Минулого року ми мали за аналогічний період 35 осіб, тобто маємо суттєві зменшення, тоді був відсоток 1,7, зараз маємо 1,1. Це те, що викликає такий стриманий оптимізм у роботі підрозділу пробації. Також окремо виділили питання щодо роботи з неповнолітніми засудженими і шляхи його вирішення. Жодна дитина, яка зараз відбуває покарання у містах позбавлення волі, не надійшла до нас в джунглі. Якщо вони попадають вже в міста позбавлення волі, однозначно ми цих людей втратили для суспільства. Так, протягом першого півріччя по обліках пройшло 85 неповнолітніх осіб. Це мається на увазі ті діти, які перебували на обліку на початок року, і плюс ті діти, які стали на облік протягом цього півріччя. Переважна більшість злочинів, які скоїли неповнолітні, є крадіжки, зокрема це 43 злочини, що становить 70% від усіх злочинів. В кінці наради надали слово волонтерам центру пробації задля підведення підсумків і пошуку нових шляхів взаємодопомоги. На одній з нарад, на якій ми присутствовали з Віталієм Володимировичем, підняли вот такий вопрос относительно того, коли освобождаються люди з місць лишення свободи і їм нікуди все-таки піти. І тому ми підняли цей вопрос вместе з Віталієм Володимировичем. Зараз ми знаходимося в такому стані, а давайте подумаємо, як же все-таки тут, на Закарпатті, створити неке соціальне общежитие, яке могло б іменно бути для вот таких людей. Я чую проблема в якомусь соціальному гуртожитку. Ну, а Червоний Хрест, якщо ми об'єднаємо зусилля і сядемо за круглий стіл, то у нас є приміщення, яке пустує. От другий поверх – це нашого притулку Червоного Хреста, який знаходиться в Ракошиному Качицького району, то ми можемо цю тему якимось чином обговорити і залучити внутрішню допомогу і міжнародну допомогу для такої справи.